Я країна Україна з козацького роду, мати вільних українців, древнього народу. Тут мої міста і села, від Сяну до Дону, над Дніпром моя столиця, не віддам нікому. Гей ви, хлопці, козаки, лицарі хороми! Гей, потомки славні, за Україну нині стати мусимо! Слухайте, то з глибини віків прадідів до волі кличуть душі. Чуєте? Їх коні цокотять, голосна козацька пісня лине. Стяги на яву вже майорять. Синьо-жовті стяги України. Нас військомат не викликав, і поїздок нам не давали. Оркестр нам маршів не грав, і проводів нам не справляли. Ми добровільно йшли самі богун і армію УПА, щоб стати враз до боротьби, щоб воля у наш край прийшла. І був у нас патріотизм, був Бог, і була Україна. А ні комуна, ні фашизм нас не зігнули на коліна. Згадаєм нині про всіх тих, що полягли на полі слави. За честь, за славу нас живих, за єдність нашої держави. Про нас говоритимуть різне, мій сину. Закинуть, у військо австрійське пішли. Та ми боронили свою Україну, щоб не загарбали руки Москви. Лягло вже багато бійців за свободу, бо воля без жертв не буває затям, і з тризубом хресту така нагорода. Та ми не заньбили освячений стяг, і ти його, сину, шукай як ікону, небесно-пшеничний високо неси, не дай посягнути на нього нікому, а в день поминальний до мене прийди. Поглянь на червоні ігрона калини, і голос лисонів почуєш ти мій. І ще не скінчилась борня за Україну. Ти виграти мусиш наш праведний бій. Моя скрувавлена, зґвалтована весна, моя розстріляна в притул країна, жива, засипана по голову руїна, проте жива, незламна Україна. Борися, земле, Україно, будь, наш дух не вбити, волю не зламати, ми не знищенні й вперті, як трава, за нами. Діти, Україна мати. Ми нація, ми сила, ми народ. Ми світло, що ніколи не згасає. Ми правда без прогнилих нагород. Ми істина, любов, що не вмирає. Благословен
Благословенна будь земля моїх батьків і щедра нива степових просторів, що пам'ятає славу козаків, своїх захисників, своїх героїв. Слова Микола Супінки, музика Ігоря Вовчика. Славним запорожцям виконують Народний арматорський духовий оркестр «Доля» Великоберезовицької територіальної громади. Керівник Григорій Фернс, соліст Ігор Вовчак. Укривались за гравою,
і гаї, і поля. Із ордою московською тут боролась купа. Ворогам не здавалися, свято честь берегли. Повік юні зосталися наші дочки й сини. Село моє, життя мого початок, на сушний хліб і чисте джерело. Хай в кожну хату Бог дає достаток, людьми своїми славиться село. Дайте нам волю, шлях у майбутнє, думи сумні відверни. Пало за волю народу немало, доля нас вчила не раз. Може нам, Боже, духу не стало, віри не стало у нас. Дай же нам віри, мудрості, сили, всяких позбутись загроз. Гордість верни, щоб усі зрозуміли, нація ми народ. Слова Ліни Горбунової, музика Івана Веспінського. Боже, Україну збережи! Виконує співак, композитор, хормейстер, провідний методист Тернопільського обласного методичного центру народної творчості Іван Веспінський. Боже, Україну збережи! Хай квітами у серці квітнуть мрії. Боже, Україну збережи, дай миру, спокою й надії. В любові жити нам допоможи. Хай квітами у серці квітнуть. І літні зливи, перші сніг.
читав і переліг. Слова Уляни Квасниці, музика Юрія Футуйми. Прилетіли лелеки. Для вас співає заслужений артист естрадного мистецтва України Юрій Футуйма. Долали далекі, прилетіли не звити гнізда, лихо справжні війна і біда. Ой, летіли, летіли лелеки, не чекають зелені смереки, не вітають біленькі хатки, і пожари йшли чорні лати. Ой, лелеко, лелеко, пташа, так у грудях душа, люди виженуть з хати війну, зустрічатимуть мирну весну. Ой, лелеко, лелеко, пташа, чом болить так у грудях душа, люди виженуть з хати війну, зустрічатимуть мирну весну. Ой, летіли, летіли лелеки, чували страшну небезпеку, прилетіли до рідного дому і завмерли від вибухів грому. Калабутиться в річці вода, не чекає їх рідний Газда, не радіє їх рідне село, як же збити пташине гніздо. Ой, лелеко, лелеко, пташа, чом болить так у грудях душа, люди виженуть з хати війну, зустрічатимуть мирну весну. Ой, лелеко, лелеко, пташа, чом болить так у грудях душа, люди виженуть з хати війну, зустрічатимуть мирну весну. Слова і музика Івана Кушніра. «Я дякую тобі, солдат», виконує Ярослава Декалюк. Слава Україні! Слава нашим воїнам, які боронять нашу Україну, боронять нас з вами, дорогенькі. Ми б тут не стояли. А ми є тут, ми співаємо, ми від щирого серця дякуємо нашому солдатові. Щоб рідний край наш одумів, злий лютий ворог не забрав. І ангелові охоронце для нас усіх і брате став, коли у нас такі герої, непереможні ми ворні. Моя країно, помолися. Вони у
отця Петра Половко, музика Анатолія Рум'янова. Зірвані троянди. Вас вітає соліст Зборівського міського будинку культури Анатолій Рум'яний. Один зараз. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися тут, в славетному селі Бишки, напередень святого великого свята Покрову Пресвятої Богородиці. Завжди наші воїни від часів козаків і до сьогодні обирали своєю покровительницею Пресвяту Діву Марію. Вона боронила козаків, боронила повстанців, сьогодні боронить наших мужних воїнів під час цієї страшної війни. Це пісня Пресвята для Богородиці. Знов музика та вірші Олександра Яременка. Ми переможемо. Виконують народний аматорський гурт «Край» Зборівського міського будинку культури. Керівники Наталія Зятківська та Микола Сеник. Я тут галася.
чи ще гляну колись йому піченьки. Ще немало води зникло з річеньки. Чи ще гляну колись йому піченьки. Нашим організаторам Тернопільській обласній раді, Козівській територіальній громаді, Тернопільському обласному методичному центру народної творчості. Дякую також благодійному фонду Івана Чайківського «Покрова». Своєму несінь
Боже, брать, як жила Господня родина, у вірі, любові, в чеснотах Христових живі. Відкинемо гординю, яка розум нас затьмарила, і чорний зазріс відкинемо життя назавжди. Прощаймо всіх і молімо, щоб нас і простили, щоб чистим сумлінням до Божого царства війти. Благослови нас, Господи Всевишній, і від гріха владикої збави. Благослови, молю, благослови.